Переді мною двоє тернопільських волонтерів Степан Музичук та Андрій Керея, які останні півроку доставляють на передову в зону бойових дій допомогу. Власне, волонтерами вони стали після 24 лютого, і про їхній досвід волонтерства в гарячих точках маємо можливість зараз поговорити разом із ними. І пропоную розпочати з того, чим ви займалися до війни. Я займаюся натяжними стелями, працювали, розвивалися. Зараз, дякувати Богу, продовжили працювати і працюємо. Тобто волонтерством ви не займалися до цього? Ні. Андрій. Я є автоелектрик, допомагаю купувати автомобілі, перевіряю їх. 24-го я якраз їхав на Луцький авторинок. Дуже була загружена траса, якраз з Києва всі втікали. Ми ще не знали, що робиться, але вже потім дізналися, коли через дорогу десь 5 гелікоптерів просто перелетіло, почала вже техніка їхати. В Луцьку там біля авторинку це впала ракета, то вже тоді зрозуміли, що щось страшне почалося. Як у вас виникла ідея стати волонтерами, їхати на схід? Взагалі ця перша поїздка, коли вона була і за яких обставин? Перша поїздка особисто моя була 4 березня, а спільно з Андрієм ми вже їхали в Харків, це було 10 березня. Чому ви вирішили, що вам потрібно їхати? Я зрозумів, не знаю, якось всередині, що це вже мене тут досить, треба щось більше робити. І так ми почали, я от в Харків перший раз поїхали. Це дуже страшно було, коли я перший раз в житті чув, як трясеться, рветься, все, як ми буси розгружали. Ми їздили ближче північної Салтівки. Ми просто приїхали, і туди якраз прильот був в сусідній будинок, і ми там виносили ранену бабцю. Її просто осколком ззаду прошило. Вона, стікала кров'ю. Я думаю, якби ми там не їхали, я не знаю, чи її би вивезли. Але нас воєнні там сказали, що треба вивезти, і там з нами були ще місцеві, ми її вивезли. Яку саме допомогу ви везли тоді, і взагалі, яким чином ви допомагаєте в цих поїздках? Продукти. Найперше це було туди для мирного, для цивільних, лише продукти. Це саме основне дитяче харчування, памперси. Черга була в день приблизно 2000, 3000, 4000 людей. Це просто, щоб підійти, отримати продуктовий набор і піти. І це кожного дня, і це інші люди. Ви їздите десь хоча б раз на кілька тижнів, я так розумію? Спочатку війни ми їздили, особисто я їздив, були такі тижні, що два рази на тиждень їздили. Зараз в нас трошки формат самих поїздок помінявся за останній час. Ми їздимо там, в нас поїздка раніше займала там півтора сутки, дві сутки. Ми просто туди-назад їхали. Зараз ми їздимо там 4 дні, 5 днів в тиждень. Ми просто туди їздимо. Тим більше зараз Андрій займається. Є багато просто людей, які хочуть сім'ї передати своїм там батькам або синам якісь посилки. І Андрій більше займається амуніцією, якщо треба якісь продукти, складає списки. Ми до воєнних під'їжджаємо, якщо воєнним щось треба, в госпіталі теж. Розбиралися там на рівні. Дивися, є місце? Поїхали назад. Ніж. Ми тут як на долоні. Треба газувати звідси. Саша, мені не видно. Нам назад ближче, як туди вправо. Я бачу трупи. Коли ми вже побачили трупи, як їх ніхто не забирає. Ні, тут трупи бачите просто. Поїхали, Льоша, поїхали. Давай. Це так звані сірі зони, де дорога може бути в один кінець. Найперше ми в Привілля попали. Хлопці взагалі казали, пацани, як ви взагалі сюди доїхали? Бо там, якщо дивитися по карті бойових дій, там йде Лисичанськ, і зразу біля Лисичанська, там можна сказати, так кажуть, військовий апендицит такий, Привілля. Туди, було напряжно доїхати, і постійно хлопці під мінометні обстріли попадали. Ми теж верталися з Привілля, то взагалі була дуже цікава історія. Там, ми виїхали на, більше Андрюха розкаже. Ми вискочили на швидкості, 160 їхали, і почав працювати по нас. Був взрив, що так бусом хитнуло дуже сильно. Цей шофер подумав, Міша, що просто зірвалося колесо, а по факту просто по нас стріляли. Жми бігом! Жми
Дай на газ, Альона! Жми скоріше! Тормоз, давай газу, біля нас гахнули! В своєму інстаграмі ти писав, що одна з найбільш важких поїздок психологічно була в Бучу. Ну, це вже було, я так розумію, кілька місяців тому. Щось після цього змінилося? Була, можливо, якась інша поїздка, чи це досі актуально, що якраз тоді ця поїздка в Бучу була найбільш важкою? В Бучу заїхали, це теж страшна картина. Всі машини порешечені, постріляні. Могили були просто гиляками, так позагорнуло ті листям. По нагорненні так і десь з цвинтару постягували вінки. І просто так, щоб позначити або якусь схрестати поставити. Просто було видно, що там от просто прийшли люди, і вони отак, ну, просто жорстоко там все розвалили. От реально просто стоїть гарна машина, і просто видно, що її спеціально, я не знаю, там зо два магазини просто випустили, просто щоб її розвалити. От, типу, сидить, ми проїжджали, отак ми проїжджаємо. Я дивлюся, у машині якийсь, типу, як мусор лежить. Думаю, що там мусор лежить. Ми вертаємося назад, я передивляюся, а там сім'я просто вбита, розстріляна. Решетили саме і вікна, і саме по дверях решетили, так, щоб, типу, якщо навіть ти зігнешся, все одно в тебе шансів нема. Нью-Йорк, ми на нулі їздили. Це дуже цікава історія. Ми отак їдемо, я сижу, Андрій за рулем, я сижу, там була мережа. Я сижу з двома телефонами, відкрив в карту бойових дій і відкрив звичайний навігатор. І мене тут рухається, де ми... Типу, де ми їдемо, а тут я дивлюся, де вже червона зона. І ми вже під'їжджаємо, і я бачу, що от вже майже червона зона. Але я думаю, ну, типу, я не буду казати, я тож скажу, що я якийсь панікер, типу, суєту навожу там в машині. Думаю, нічого не буду казати. Ми їдемо. І ми виїжджаємо на таку, ну, типу, на горбок, і далі по дорозі просто лежить дерево, і ми зупинилися. Справа будинки. І ми такі зупинилися, десь стоїмо, я не знаю, 30 секунд, збоку виходять військові, але без нічого, типу, без ніякої символіки. І я такі дивлюся в машину, я кажу, там Андрюха сидить, і ще такий Віталік Стельмащук, він теж з нами їздить. І я такий кажу, наші? І там та дівчина каже, наші. Так, але вони зразу кажуть, тікайте звідси, каже, бо там вже, ну, типу, там стоять русські. А якби те дерево не лежало, воно, ну, типу, просто його звалило від там пострілу, то ми би далі поїхали, я думаю. Купа небезпеки в цих поїздках. Що вами керує, мотивує їхати далі? Це ж про ваше життя в тому числі. Це ж небезпечно. Ну, напевне, бажання допомогти, ну, просто є потреба. Просто так, де аби поїхати, ми не їздимо. Останнім часом, от кажу, ми тільки от працюємо по амуніції. Форма взуття, амуніції, там якісь приціли, каски, броніки. Перед тим ми заїхали в Сіверськ. Зустріли там просто військових. Ми, ну, типу, вони сказали, що їм треба. На наступну поїздку ми їм вже тоді привезли. Там були медикаменти, амуніція, там трошки харчів. Ну, вони, ну, типу, просто щоб в міру було, щоб воно теж там в них не спортилося, але щоб було. Що допомагає вам не опускати руки, скажімо так, не вигорати, не зупинятися? Ну, не вигорати, зупинитися не вийде, бо є багато прохань від солдатів, розумію, що вони в набагато більшій небезпеці, ніж ми, типу. І розуміємо, що вони без нас не можуть, і ми без них не можемо. І це треба якось поєднувати, треба це робити. У нас було кілька історій, просто що от просто ми в момент попадали, коли там був прильот, і ми з ним, дивіться, от виносили просто там чи якусь бабушку, ну просто людину. В Харкові то було, на Донбасі то було. Я собі розумію, що просто, ну, типу, я можу бути корисним. Я, ну, мені то подобається. Я готовий далі працювати. Дякую за цю розмову і за те, що поділилися сьогодні цими спогадами. Нагадаю, сьогодні ми говорили з тернопільськими волонтерами Степаном Зучком та Андрієм Краєм.